Це новини Лайф про головні події в Україні та світі просто зараз. Можна оплачувати комуналку. Коли розпочнуться виплати у межах нацкешбеку? Незаконно вирубували та продавали ліс. Поліція повідомила про підозру учасникам злочинної групи. День пам'яті українських журналістів. У Києві відслужили панахиду за загиблими медійниками. Розпочався тиждень вшанування пам'яті загиблих журналістів. У Києві в храмі, де похований Георгій Гонгадзе, провели панахиду пам'яті. Вшановувала пам'ять і наших колег-кореспондентка Антоніна Карташева. Вітаю на новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева, і я сьогодні з десятками медійників у Києві вшановуємо пам'ять загиблих своїх колег. В моїх руках фотографії Євгенія і Богдана. Євгеній загинув на початку повномасштабної війни внаслідок обстрілу телевежі у Києві. Богдан загинув буквально кілька тижнів тому, був мобілізований від артобстрілу. З такими фотографіями прийшли сьогодні і студенти-журналісти, і діючі журналісти в пам'ять про своїх колег. Відбувається панахида в храмі, де похований Георгій Гонгадзе. Нагадаю, що 17 вересня, 24 роки від моменту його загибелі. Сьогодні вшановують пам'ять всі долучені до медійної справи. І, звісно, про сумну статистику, про те, в якому статусі гинуть наші колеги під час повномасштабної війни, розповів голова Національної служби журналістів України Сергій Томіленко. Тож почуємо його. Ну, власне, сьогодні розпочинається такий меморіальний тиждень в Україні пам'яті загиблих журналістів. Він розпочинається 16 вересня в роковини вбивства нашого колеги Георгія Гонгадзе, який дійсно є символом того, як журналісти, борючись із несправедливістю, вони можуть навіть не лише втрачати здоров'я, а й життя. І відповідно ми проводимо сьогодні паралелі взагалі з долею наших всіх загиблих журналістів, особливо зараз, в час після початку повномасштабного вторгнення. Ми бачимо, що росіяни, вони чітко визначають журналістів як цілі воєнного наступу, і вони, нейтралізуючи незалежних журналістів і медіа, вони хочуть занурити українців у бульбашку пропаганди, і відповідно, на жаль, журналісти втрачають життя. Сьогодні, коли ми зустрічаємо, за даними Національної спілки журналістів України, 97 медійників, їхнє життя забрала Росія, і ця несправедлива війна з часу початку повномасштабного вторгнення. Власне, ми шануємо як і героїв, які втратили життя, будучи мобілізованими, бо, власне, знову ж війна забрала і майбутнє матеріали у нашої аудиторії, забрала наших колег з ньюзрумів. Водночас 17 колег журналістів, які загинули, виконуючи професійний обов'язок з часу повномасштабного початку повномасштабного вторгнення. Я дякую кожному за увагу. Залишайтеся завжди з новини Лайв і пам'ятайте про всіх тих, хто в цій війні віддав життя за нашу з вами незалежність, за перемогу, і виконуючи свою роботу, віддав найцінніше. Ми пам'ятаємо своїх колег, пам'ятаємо всіх медійників, пам'ятаємо всіх військових. Дякую кожному з них посмертно за їхню роботу. І дякую вам, глядачі, що залишаєтеся з новини Лайв. Президент України Володимир Зеленський провів ставку Верховного Головнокомандувача. Глава держави заслухав доповіді щодо поточної обстановки на фронті та розвідувальні звіти від Служби зовнішньої розвідки та ГУР, а також доповів щодо стану захищеності критичної інфраструктури. Президент дав доручення Генеральному штабу підготувати конкретний перелік заходів для покращення роботи центрів підготовки українських захисників. У ЗСУ збільшать термін базової загальновійськової підготовки. Відповідний проєкт розпочнуть у жовтні-листопаді цього року, повідомили у Генштабі, посилаючись на головкома Сирського. Ключову роль у якості підготовки відіграють інструктори. Тому максимальну увагу приділяємо залученню вмотивованих інструкторів із бойовим досвідом. Також опрацьовуємо можливість створення школи інструкторів, яка буде основним і єдиним джерелом якісно підготовленого інструкторського складу. Після війни потрібна масштабна програма підготовки народжуваності. Підтримки народжуваності. Володимир Крейденко в ефірі «Ранок Лайф» наголосив, що необхідна комплексна програма, яка включатиме пільгові кредити на житло та збільшення соціальних виплат, щоб стимулювати народжуваність.
800 гривень в місяць на дитину, чи 850 гривень в місяць на дитину, ну це піти один раз купити памперси, і на цьому всі виплати закінчуються. Тому наші молоді батьки, вони завжди думають перед тим, як говорити про те, що давайте заведемо дитину. Треба зважувати, де жити, треба зважувати, на що утримувати себе, на що утримувати батьків, чи допомагати батькам. Від 20 жовтня розпочнуться виплати у межах нацкешбеку, повідомив Михайло Федоров. Очільник Мінцифри нагадав, що у зазначеній програмі передбачається наступне. За покупку товарів українських виробників ви отримуєте 10% від вартості. Максимальна сума отриманого кешбеку на місяць становитиме до 3000 гривень, а для витрат накопичених грошей створено спеціальну систему, щоб оплачувати можна було лише комуналку, ліки, продукти та спорт. У грудні 2025 року курс долара буде на рівні 48 гривень. Про це в ефірі «День Лайв» сказав виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензін. Економіст також порадив українцям, як краще зберігати заощадження. Якщо ви гривні тримаєте в облігаціях внутрішньої державної позики, так, просто порахуйте. Ну, в залежності від термінів, десь 15-16, в залежності, ну, там, при цьому треба ж чітко розуміти, що це ж гроші чисті від оподаткування. Тобто, рахуйте, що то, що вам сьогодні запропонує банк, ви ще ж 18 плюс півтора, поки що півтора, заплатите ПДФО, податок на доходи фізичних осіб і воєнний збір. А облігації внутрішньої державної позики, вони чистенькі, вони зразу приходять, це є чистий дохід, вже очищений від оподаткування, тобто він однозначно є вигіднішим. На Вінниччині поліція повідомила про підозру учасникам злочинної групи, які незаконно вирубували та продавали ліс. Схему заробітку налагодили четверо мешканців Гайсинської громади. Встановлено, що протизаконну порубку дерев у лісових та смугозахисних насадженнях району вони здійснювали з початку 24-го року. Зрізану деревину відразу продавали у вигляді дров. Було вилучено 3 мільйони гривень у національній та іноземній валюті, 20 банківських карток, 30 мобільних телефонів, 5 бензопил, блокноти з чорновими записами, ноутбуки та планшети. А також автомобілі, один з яких вантажний, на якому зловмисники перевозили незаконно зрізану деревину. Учасників групи було затримано та оголошено їм про підозру про вчинення злочину, передбаченого частиною 4 статті 246 Кримінального кодексу України, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Останнім загрожує до 7 років позбавлення волі. Шпигував за мобільними групами ППО та штурмовою бригадою «Лють». СБУ затримала в Одесі агента РФ. Фігурантом виявився 63-річний одесит, який погодився на співпрацю з ворогом в обмін на гроші. Чоловіка затримали на гарячому, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкта. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Землетрус магнітудою 5,2 бали стався в районі Повіту Враднича на сході Румунії. Як пише Діджі24, осередки землетрусу відчули жителі Бухареста, а також сусідніх із Румунією держав – Болгарії, Молдови та України, зокрема місто Одеса, що за 340 кілометрів від епіцентру землетрусу. Щонайменше 16 людей загинули в результаті найсильнішої за останні два десятиліття повені в Центральній Європі. Зокрема, кількість жертв на південному заході Польщі зросла до 5 після того, як у місті Ниса було знайдено тіло хірурга, який повертався з чергування в лікарні. Поліція Чеської Республіки повідомила, що одна жінка потонула на північному сході країни. Ще 7 людей зникли безвісти. В Австрії загиблих щонайменше 3, в Румунії – 7. Польський уряд оголосив стан стихійного лиха. Потенційна ціна питання – 20-30 тисяч гривень. Їх має сплатити роботодавець. Так виглядає одна із робочих концепцій економічного бронювання, яка розглядалася в профільному комітеті Верховної Ради. Що думають про таку опцію кияни, дізнавався Олег Ендріксон. Ну, напевно, якщо вони працюють на важливій роботі, і це дасть їм змогу допомагати державі, так, напевно, позитивно. Не знаю точно. А якщо подумати, про які сфери може йти саме мова?
Ну, це економічне бронювання ж мають бути ті люди, які багато заробляють, да? Які багато заробляють. Ну, зараз говориться, що роботодавець буде платити 20-30 тисяч гривень. Ну, то ж не такі великі гроші. Ну, невеликі, я думаю, що має бути більша сума. Я собі так думаю. Яка, наприклад? Ну, 100. Ну, десь так, я собі думаю. А яких сфер це може торкнутися потенційно? Ну, напевно, дивіться, ну, наскільки я розумію, бронювання мають ті люди, які, наприклад, я працюю в медуніверситеті, то наші співробітники мають бронювання. Ті, які працюють на важливих всяких підприємствах стратегічних, вони теж мають бронювання. Це, певно, просто бізнес, але який... Ну, не знаю, я взагалі не дуже, я далека від бізнесу, але думаю, ті люди, які роблять, ну, не просто щось таке важливе для країни. Чи може бути потенційно це якоюсь ширмою, щоб люди, які мають великі статки, могли звичайно відкупитися? Звичайно. Ну, тут, напевно, дискутабельне питання. Ну, можна сказати, положительно. Війні пора закінчуватися. Ні, ти бронь будеш платити за цього. За своїх людей, які роботують в Дяківській. Яка ваша думка? Я думаю, що отрицательно. Чому? Ну, тому що за все платить, налоги плати, зато плати. А толку від того, що ми якусь гарантію від держави маємо, немає ніякої гарантії. Ну, це, опять же, не на частного мелкого підприємництва, а вже крупне підприємництво, да, там повинно бути якесь... Які там стратегічні, які да. Заводи там... Підприємства стратегічні. З розумінням. Я тут живу 10 років, це мій дім. І у мене повно друзів, хто воює. Я сам наполовину там десь щось роблю. Тому... Ну, живемо в таке час, можна грустити, а можна щось робити. І Литва своє час теж щось таке трагічне проходило, к сожалению. Насчет суми не можу сказати. 20 звучит как, наверное, нормально, но с другой стороны, я, наверное, говорю меркам Киева, тяжелее судить по всей стране. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.